Добрий день. Гуляйполе, Запорозька область. Придбали отакий ріжучий модуль арпаловський в місті Вінниця. Зробили всю цю станину на колесах, цепляється до машини, ще й з транспортером. Модуль 80-й. Двигун поставили 9 лошадіних сили. Зробили на нього транспортер. Ось хімічили тут самі. Це вже скільки ми сьогодні нарубали. Рубає непогано, хорошо. Зараз покажемо, як він працює.